Планета кіно. Це щось. Сходимо на Нефертіті. Там буде груповушка. Гаразд. Сьогодні четвер? Ні. Уяви його пику, коли він дізнається, що я вже рік симулюю. Тобі добре, кохана? О, дуже. Що, цілий рік? Може, пограємо? Наступного разу буду лейтенантом. О, так. Промова священника так мене збудила. Мене теж. Дві дівчини і хлопець. Я би не відмовилася. Це було б неможливо. Ми більше не займаємося сексом. Ми відкрили задоволення, що підриває мозок. Що? Моя сестра. Привіт. Ти не поцілуєш мене? Він просто дихо. Ти просто хворий. Моя сестра тебе обожнює. Мріє вийти за тебе заміж. А ти мені таке пропонуєш? Та ти хоч розумієш, що... Та тобі лікуватись треба! Поїхали. Я згодна на зйомку, але жодного порно. Я не збоченка. Гаразд, це буде тільки для нас. Клянуся, кохана. От бляха, от бляха.